Всім привітики, з вами Рон. Продовжуємо проходити гру Відьмак. Перша частина, але це в нас вже 5-та серія проходження. Вам всім величезне дякую за перегляди попередніх серій. Дай вам божечко здоров'ячка. Вам всім гарного перегляду, а ми будемо продовжувати. Ми з вами в Зімі. Маємо знайти, там багато чого, там місій. Трошки допомогли ми куртизанкам місцевим, трошки назад забрали своє спорядження. Трошки познайомилися з містом. Тепер я хоч чуть-чуть розбираюся, де куди тут і що йти. Хоча б трошки. Повія, бідний хлопчик. Так, значить, знайшли ми той фіштех, чи як він там називається, для наркомана місцевого. Так, треба знайти фіштех для самка. Це ми знайшли, окейшки. Так, треба зустрітися з гінцем людини, яка бореться з саламандрою. Знайду його ввечері в корчмі кудлатий ведмедик. Це окей. Так. Відьмацькі таємниці. Понятно, гра в кості. Тепер вже знаю основи покору, час це використати. Тут мені треба в бестарі вивчити. Так, треба дістати вовчу хутра 10. Це треба зібрати. Треба дістати 6 горшків птячого сала. Це ми не маємо. Це ми теж не маємо. Так. Платним гравцем це ні. Хоче тут все вночі треба робити, чи що? Треба допитати дворфа Вівальді. Оце і ми йдемо, допитаємо дворфа Вівальді. Йдемо сюди. Прямо, наліво, направо, наліво. Так, окей, пішли. Дворфа Вівальді. А, да, це ж отого магістра звільнили за викуп, а викуп від Вівальді пішов. Стильник взуття. А ну, дядько, щось розкажеш? Greetings, sir. Greetings. Who are you? A shoe shine? Clean that muck off your boots for just 2 orens? Ну давай. Хочете заплатити? Давай. Чому б і ні? First journey to Vizima? Можна так сказати. Розкажи мені про це You місто. could say that. Tell me about it. We've some heavy issues here. There's a quarantine because of the plague. Squirrels are fighting the order. Monsters breed in hundreds, and we struggle with bandits. As one bard sang, Vizima's like a brothel on fire. Ого, нічого собі, дядько все знає. Давай про Tell хворобу me about розкажи. the plague. The plague pushed the king to establish a quarantine, which plagues the merchants. Old Vizima was sealed off. Unfortunately, townsfolk are falling ill here. They bundle them off to Lebioda's hospital. Так, що за I'm interested in бандити? bandits, but not the ordinary kind. Something odd there. They operate with brutal but effective force, mainly at night. Their goal remains unclear. Tell me more about Так, the давай order про and білих. the Трошки нам squirrels. розкаже, слухайте, що тут Squirtle як місто, wage чим a дихає guerrilla живе. war outside town. The Order of the Flaming Rose replaced the Special Forces. Hatred for non-humans grows daily. You needn't be psychic to see something evil's afoot. Так, а ну завдання I'm для looking Відьмака. for witches' jobs. You'll have no trouble finding work. Ask merchants. There's also trouble at the graveyard. Так, що тут Anything варто worth глянути? seeing? We boast merchants, an alchemist, a large hospital. Каже, я дуже він не вмре від того всього. You don't talk like a shoeshine. Він не вмре від Everyone чуми. hides skeletons in the closet. Let me tend to your boots. I've bored you long enough. Lots of work. Ясно. Ну, хлопчина якийсь серйозний, по-любому. Він щось трошки... Щось він трошки там приховує від нас. Непростий він хлопчина. Він хлопчина непростий. Так, тут я трошки людей поперевалював. Писків набив. Вони ще до сих пір валяються. Так, нам сюди. До Вівальді. Стара книжка. Так, а ну, що тут у нас є? Полуниця. Заберем. Свинина. Заберем. Так, Вівальді, здорова. What do you want? Greetings, dwarf. Racial segregation with the first words uttered. What do you want me to call you? Bah,
You're like everyone else. Like the whole accursed city. Vizima humans get everything, we get naught. I neither live in Vizima, nor am I human. What then? A witcher. A mutant. Well, in that case, sorry. I'm Golan Vivaldi. My cousin Vimy Vivaldi once met a witcher. A debt collector, apparently. I'm Geralt, and I'm no debt collector. What brings you here? Відьмак, борги збирає, це якась фігня, якась брехня. I'm looking for the leader of a certain organization. You suspect me because I'm a dwarf? I have several suspects, not only dwarves. What do you want? I've got my eye on you. Come back when you stop talking crap. I want to discuss Salamandra. Why? The professor's bail money came from your bank. You offend me deeply with this slander. But Generations of Vivaldis built this bank, and you suggest our gold serves criminals? Взяли, образили його. Out! Вірю тобі, не вірю тобі. Є в чому різниця? I believe you. Ну, будемо всім вірити. Nothing but a pile of suspicions. I have to assume you're clean for now. You've rejected racial prejudice and realized the truth. When you discover the true culprit, Ну, вони всі тут tell нечисті. me. I'm Можна бреше. curious who it is. Більш нічого ти не розкажеш? Так, як знайду нові докази, то відновлю розслідування. Поняв, більш нічого він не розкаже мені. О, мішок. Що в нас? Біле вино. Заберемо. Чого він сміється? Goodbye. Так, окей. Ой, ні, не буває, не буває. Може в нього якраз кимернути можна. Так. Нам треба, тоді йдемо. Та ні. Час серйозно поговорити з Вінсентом. Пост Вінсента, о, нам туди погнали. Йдемо з Вінсентом поговоримо. Що він з тими бандюками. Поки ми нічого не знаємо, по суті. По суті, ми поки що нічого не знаємо. Це так. Нам туди. Вилами по воді. Видно. Нічого не понятно, коротше. Нічого. Що тут, де тут, куди тут? Так, нам туди десь. Ah, crap. I'm wasting time. Так, нам туди тепер. О, тут я трошки знаю. Що за Геральт? Під мене косиш? Здорово. The trade roads are closed. Live chickens, just 3 orange at the merchant Luvarden's. Does the town face famine? King Foltest and the council recommend we stock up and ration food. Понятно. Так, Вінсент. Так не будемо з Вінсентом битися. How did things go at the warehouse once I left? Quickly. Good. I admit I was hoping for a bit more, but it's always a few bandits less. That's the last time you use me. I'm not a general avenger. Had no choice, believe me. It won't happen again. You have my word. I guess you plan to continue the investigation. Don't have a choice. I can't help officially, but I'll leave you to it. Anything you learn, I'd be glad to hear. Так, давай про Саламандру щось I wanted розкажеш. to talk to you about Salamandra. Okay. Someone informed them about my cockatrice contract. What are you suggesting? Так, напевне, магістр, після того, як я його виписав, пояснення кілька, вочевидь. Блін, не знаю. Ну давай. Бе-бе-бе-бе-бе. Several possibilities, mostly pointing at you. I'm not gonna explain myself to you. You let the professor out of prison. His bail was paid. That's the law. Ясно. Закон для того, щоб їх порушити, розумію, закон для того, щоб його дотримували. Ну, блін. I get it. Якщо на Observe них the law наїжджаєш, at вони all просто мене costs. посилають чим подалі. На What тому do you do закінчується. nights? Meet your boss, Azar Javed?
Nothing unnatural about spending nights in the trade quarter. Where do you get gold for that? Don't always need coin to get by. Wealthy friends? I've got no real proof, so I'll have to wait to decide. Sounds like your mountain has turned into a molehill. That's what happens when amateurs try their hand at serious work. If you stumble upon any real leads, come by. I'll give you some useful advice. Окейшки, Вінсент. Треба більше доказів. Кругом треба більше доказів. Йдемте тепер з Семом тим поговоримо. Сем нам все розкаже, по-любому. Їм треба більше доказів. Йдем, де тут Сем? А Сем отут якраз чекає. Наваляний нас. Так, Семко. Хай я тут... Десь тут я викидав щось. Це все прочитано, а нема тут моїх викидань. Лист до лицаря Еріка. Ня. Того всього нема. Зачинено? Так, маю кілька запитань. Подарок. Де в нас? Де ми збирали ті штуки? Це не то. Ключі. А де воно? Де та штука? Бляха. А во. I never turned down good phys tech. Tell me Так, about давай, that розказуй. Salamander prisoner. But I hardly know anything. Where is he? They took him to Lebiota Hospital. Thanks. Who did you confiscate the witch's sword from? Tala, the fence, has to earn his living somehow. Before we let the professor out, Tala and Vincent were chatting in the courtyard. Before I went down the sewers. Somehow I sense it was no coincidence. Where do I find Thaler? I marked the place on the map. But don't kill him. We have a deal with him. Окейшки. You should drop that habit. Maybe, but not today. Понятно. See ya. В принципі, трошки дізналися. Говорити з в'язним, який зараз у лікарні. Нам треба в лікарню потрапити. А щоб в лікарню потрапити, що там треба? В'язним, який у лікарні. Чекай, а що нам треба, щоб в лікарню потрапити? Щось там той дядько казав, але я забув, що. Так, там садівник. Що ти казав, вартовий, що там треба нам, щоб потрапити в лікарню? I'm going inside. Disease patients inside. I'll not have you spreading the pestilence. Ну, дамо копійку. Так, натисни ліву кнопку на іконку хабаря під час розмови, потім... Окей. Ну давай, дамо йому... 30. Fine, move on. О, посіпки. А випендрювався на початку. Ні, я не такий. Я не можу. Так, в'язень. Що за в'язень? Де той в'язень? Тут шафа робить. Зберем. Ясно. О, Шані, здорова. Тебе я давно не бачив. Geralt, you managed to get out of prison. I did, though it wasn't easy. I've heard about your deeds. I see you're working at the hospital. I'm fighting the plague. No time for chit-chat. When can we talk? I've a room in the northern end of town. Stop by after work. Okay. Quickly, I need to get back to work. Так, бачу, що тут крутяться якісь вартові. Можете чимось допомогти. Маю справу, де ти живеш. I Давай. saw guards. They delivered this Пolo. badly injured man. Who injured him? Guards won't talk to me. He must be important. They want a quick recovery. I'd like to question this man. Come back in the evening. The guards might be more talkative, especially with strong drink in hand. All right, Oh I'll come my, back что later. Треба вночі Quickly, I прийти. need to get back to work.
How can I help? Так, чимось Your skills допомогти are no може good можна. Shawnee, I do other things besides kill. We don't have a cure for the plague yet, but did you know Rusty? Don't recall. Before the plague took him, he discovered certain plant extracts retarded the disease's progress. You need those plants? Yes, the best one's celandine. Unfortunately, it's only found on swampy ground. I'll try to help. Every Ну, blossom чистоділи counts. трошки Bring at збирав. least 5 sprouts. Так, I need to маю talk to you. справу. Can it wait? Well, I suppose. Visit me at home. The hospital's no place for personal matters. Where are you Так, staying? де ти живеш, I have a room in the розказуй. northeastern end of Vizima. Easy to find? Opposite the house, there's a small square with a sculpture of a snake. Quickly, I need to get back to work. See ya. Ну давай, до побачення. Що мене хіба чистотіл не маєш збирав? Ти що, пелюстки цього? Чистотіл. О, один тільки є, йо, пересете. Чистотіл одненький. Блін. Так, а де той в'язень? А, його там бережуть, нам треба вночі прийти. Шані, ходь сюди, дай я посплю тут трошки. Hi, Garrett. Hi, Sean. I miss Oxenfurt sometimes. You could always go back. No, I'm needed here. Few have your immunity. I wanted to talk. Quickly, I need to get back to work. Та як і мирну до ночі тут. Давай, до полудня, ні, до півночі. Вернемо. Придеться бухати з тими дядьками чи що? Що за вівтар? Можна щось свиснути? Нічого не можна тут свиснути. Це вже вкрадено. Трактат, траляля, якийсь трактат. Біле вино, чорний порох. А ну-ка. Давайте. Не можна? Трактат той прочитати. Може там щось корисне є. Цари траляля туди-сюди. Книга дає запис. Ага, окей. Ельфи. Допис дали. Добре. Полуницю давай зберемо. Треба трошки читати літературу. Ну де вона, я ж вночі прийшов. Прибухнути з ними, читати їм грошей трошки. Not enough. Stay away from the prisoner. На, тобі трохи грошей. Тепер можна? Stay away from the prisoner. I want to ask some questions. Shh, he's talking. Kalkstein. He's passed out. Shove off. There's a commotion in the corridor. Bloody thugs. Ram's meat sent them. I'm sleepy. Так, поговорити з Реймондом треба. А що? Не можу більше ні з ким поговорити? Бандити прийшли, йо, пересиде. Бля, чому мене викинуло? Це було неприкольно. Підходьте, хлопаки. По одному. Все? Ні, ну ми, правда, тягла трошки взяли. З'їмо трошки полунички. А? Геройствувалися? Ого, 20 золотих ні в року. Жіночі рукавички.
Заберем. Так. Нема місця. З'їмо кавуна. Чекай, треба щось з'їсти трошки. З'їмо кавуна ще. Треба здоров'я відновити. Чи що ми тут маємо? Курки ще з'їмо трошки. Ну, аж так, щоб щось дуже толкове було, то нема тут. Нічого прям дуже толкового. Що там в мене по цьому? Так. Підозрюваний. Треба поговорити з бараніною щодо його зв'язків. Бараніною? Що за бараніна? Треба допитати алхіміка Кальштайна. Свідок. Треба поговорити з Раймондом. Стара приятелька. Треба йти на болото за штуками чистотілу. Таємниці Везіме. Треба повернути до Раймонда і підбити підсумки. Свідок з Раймондом. Так, давайте сюди. На болота десь треба піти. Прямо до греблі. Нормально. Йдемо на болота чистотіл шукати. І зайдемо до тої нашої дівульки. Де в нас тут вихід? Прямо, направо і прямо. Де там Зігфрід є? Про Зігфрід розкажеш? Geralt, good to see you. Where are you going? To the dike. No passage. Captain forbids it. Why? Captain's orders. Talk to him. Gentlemen, that's no way to treat a hero. Geralt, the witcher that saved Vizima from a terrible cockatrice. A hero? Well, that changes things. He's almost one of us. In that case, please pass, Master Geralt. We'll drink your health at the inn. Thanks, Siegfried. О, дякую, дякую, Зігфрід. Це A толковий surprise in хлопець. the sewers. A night of the flaming rose, soaked in stench from head to foot. I usually work alone, but this was an opportunity to see a knight in action. I must say he did rather well for a human. That was rare gratitude he showed. Спасибо тобі, Зігфрід. Тепер можемо виходити, заходити, коли хочемо. Гребля. Хлопець. Ми не сюди прийшли, слухай. Не сюди, вроді би. Утопці тут гуляють. Мені потрібен чистотіл і ще там щось. А хто там? Вони ж до мене не нападали ніби. Добиваємо. Такі гроші утопця. Там прикол. Нема тут ніякого чистотілу, дівко. І на болото. Ну я на болоті, ну нема тут чистотілу. Треба шукати його чи що? Полутаємо тут все. Ну тут я ніякого чистотілу не бачу. Йдемо далі. З утопцями щось побилися.
Це на що? Човен перевізника. Товари, купця. Ага, тут треба вдень, напевно, прийти. Ладно. Треба поки вернути, значить біля багаття. Ось я ходжу, бігаю як телепень. Йдемо-ка вернемо біля багаття. Нам треба вдень прийти. Там нові таланти є. Аж 3 штука. Так, срібний меч. Не часто ми використовуємо, а от сталевий меч дуже таке часто. Груповий стиль. В основному вивчаю. Давай на ранок тоді, до ранку. Ну, груповим стилем я саме частіше користуюся. О, то трошки людей вже є. Купець, здорово ти купець. Ясно. Фокус тебе 0. Собачка, лісоплавник. Деклан, що за деклан? А ну, вступися, дай я пройду. You again? They let you into town? А, точно, це ж знаю. I am. Let's talk. Yes? Так, поховав твого товариша. I buried your friend. Sad to end up in some forgotten village. It was a decent burial. He got his own sarcophagus. Well, I thank you. Wholeheartedly. Forgetting something? All right. Your 200 orns. Так, що тут у тебе є? Бурштин, кстати, точно. Давай ми тобі це продамо. Так. Ціна взагалі пару копійок. Ви що, жартуєте чи що? Тюльпани, вино. Ясно. Торгували з тобою нормально. Дякую, дядько. Так, а ну, швидше йди. Куди мене перевізник може звозити? Здорово. Transport. Так, куди можеш мене підвести? Where do you go? I ferry people from Vizima to the swamp and back. О, Take me окей, to давай, the тоді other на side. болото мені треба. Times are wasting. Made up your mind? Ready to... Так, How пливемо, many давай, times are you погнали. going to ask me that? To the swamp. А мені там не можна було пройти пішки? Обов'язково треба було гроші платити. Це абсолютно нова локація. Ліс на болотах. Ну ні, тут, мабуть, не були такі. А мене назад коли збереш? Ага, йо, пересете, тут ні в року локація. Vapors, drowners, and wet feet. That's all I'll find here. Привіт, Цуцик. A new customer. Come aboard. Йо, цілі болота. Nothing beats meat. Що за дідусь? Здорово. I'm not your son. You guessed my name. They call me Gramps around. They call me all kinds of things. Mostly Geralt, or Scabbed Freak. Well, people exaggerate. I don't see many scabs. No offense. None taken.
but I'm likely to earn some trekking through this swamp. Yes? Так, роботу шукаю. Буває. Ну, looking for бляха, work. мене так вже роботи Ah, вистачає. swords. I suspect I know the type of work you seek. Perhaps you could escort me to the chapel for my prayers. I'm old and no longer О, good at дякую driving тобі monsters off with my за staff. підписочку. Дякую. Так, що я тут читав, що я бачив мечі, траля, хвацько. Радше я думав про роботу, на яку можна заробляти. I was Ну давай, thinking about paying проведемо тебе work, до каплички. but all right, Дякую за підписочку, I'll take you дякую there. велике. Ян Голятко, спасибки тобі. Треба привезти дідусю до каплички Мелітала. Блях. Куди нам треба дойти? Ну то погнали. Not so fast, son. I'm old and not so high as you. А як тебе привезти туди? Ну, ого, тут... Ти за мною йдеш, я поняв. О, тут закритки. Там куди далі тут? Дідо. Clay pits. This is where those lunatics work. Huh. They look normal to me. Brickmakers pretend to be normal to strangers, yet they conceal their faith. Do you know those dimwits worship fish people? People believe in the strangest things. Yeah, but to worship slime-covered reptiles with bulging eyes. Those Vodionoi can't even talk. You must communicate with them using objects. Care to elaborate? Humans communicate with fishoids by leaving objects on special altars. Each item has specific symbolic meaning and is read as an intention. The Vodionoi answer in the same manner. What kind of objects? Dunno and I don't care. You'd need to speak with one of the worshippers. But brickmakers don't divulge their knowledge to potential blasphemers. Не островець, то в кожного своя віра. Так, капличка де та? Десь не туди пішли, дідусь. А що за дідусем якісь оці... Якийсь такий... Віз черепів. Опа, чистотіл. Ох ти йо, пересте. Чекай, чекай, чекай. Бляха, воно мене вбило? Та ну, ти серйозно. Йо, пересте, це що, так далеко? Це так далеко збереження? Йо, пересете. Треба зберігатися частіше. Висновок. Треба частіше збиратися. Храмовий район Візіми, бляха. Йо, пересете, дівко. Ні, туди давайте раз такі справи, то йдемте. Так. Кудлатий ведмедик йдемо. Йдемте тоді в той ведмедик, той кудлатий їхній. Йо-майо, пішов, називається. Я получив такого тягла. Так, чому я здоров'я так мало? Так, що можна з'їсти? Здоров'я щось не дуже відновлюється. Так, давай щось бахнем. Рибкою заїмо. My balls itch.
Це цей бар. Якийсь гонець, корчмар, офіціантка. З ким ми тут маємо поговорити? З ким ми тут маємо потрендіти? З гінцем, а. От, ти. What you want? Так, даю 100, 100 давай. orens. Tell me who's paying for salamander badges. Shove off. Shove off. А ти задовбав, гонець. Ним треба тільки набухатися, походу. What do you want? Пішов, то I've been давай. to Taller's place. Found a few things there. Belong to someone I've been looking for. Yeah. So what? They belong to a witcher. How'd you get them? We found them. Your friend was in trouble, scheming with Salamandra. Ask the people in the swamp. That's where we found those trinkets. Ага, людей на болотах треба спитати. What do you... Ever seen the Salamandra sign? I've seen a lot. Have a problem with that? Так, розкажи, що знаєш. Best tell me all you know. The name Azar mean Розказуй. anything? I have a rule. Before I slit someone's throat, I give them some advice. Never threaten me. Make sure you remember that. I mean, image is everything, right? I need to talk to you about Salamandra. Why did you contact Witcher Berengar? What's it to you? He was my brother. Take a good look. Do I seem like a whore to you? Ні. А вже ж. No. So why are you trying to fuck me? Again, what's it to you? He was a friend. I suspect Salamandra had something to do with his disappearance. You choose your friends poorly. Berengar schemed with Salamandra, and that's why we had our eye on him. As they say, keep your friends close, and your enemies closer. He disappeared in the swamp. Kalstein hired one of my boys to find him. Then he disappeared. That's all. Now get lost. Your Да, people сказав, attacked me in the звісно, але нічого такого hospital. толкового. You cracked? I sent them there to bring back one of ours. Why don't I believe you? I don't give a rat's ass. In that case, let's call it a misunderstanding. Sorry about your boys. Pity. Life's a bitch, then you die. Now, if you'll shove off, I got some deals to tend to. I'm short on proof, so let's say I leave you alone for now. Thanks a lot. But you'll allow me not to fall at your feet. If you do happen to find Javed, I'll be glad to hear about it. And if you find any of his underlings, I wouldn't mind having a chat with them, too. Так, окейшки. Що ми тут маємо по завданнях? Щось обновилося? Значить, треба зустрітися з гінцем людини, яка бореться з Саламандрою, ти його... Бляха. Ну тут я його знайшов, а він зі мною говорити не хоче. Так, треба розпитати жителів боліт про Беренгара. Повернутися до Раймонда і підбити підсумки. Поговорити з Раймондом. Питати алхіміка. О, це інше діло. Не хоче гінець зі мною розмовляти. А де ти сам в жопу, коротше. О, давай тоді кабернем до рання. Any room? 5 orens. О, ще й нові таланти доступні? А ну-ка. 3 таланти доступно. Так, окейшки. Окейшки. Інтелект. Можемо прокачати? Не можемо. Срібні таланти. Нам інтелекту малувато буде. Срібний меч. Ігніарт. Квена ми навіть і не маємо.
Ігні. Прокачаємо трохи ігні. Бляха. Так, це не то. А що ж мені зробити? Що ж мені тут прокачати? Чого ми тут все попрокачували? Ну, олії може. Ну, давай. Ми все одно не маємо таланту, щоб олії створювати. Хоча б олії будемо прокачувати. Так, я поки що не знаю, куди мені йти. Якось так дуже багато всього, і з цим всім не годин розгребтися. Ми вийти не можемо, ні? Як з цим всім розгребтися? Так, давай тоді до цього підемо. Алхіміка. Алхіміка. Хіміка штутки. Погнали. Тут це як привітики. Нам ж тут таки не треба буде вбивати. О, Зольтан, здорово тобі. Що ти тут ходиш? Witcher! Zoltan Chive, good to see you. You got inside the town okay? Plenty of work for a Witcher in Vizima. It seems so. How did you manage to get in? Nasty non-humans will always find a way to sneak into human homes. True enough. Listen, Zoltan, I wanted to talk to you. Yes? Так, шукаю роботу, знаю щось про банк Вівальді. Know anything about Vivaldi's bank? Now it's only Vivaldi's by name. How so? New owners. Humans. That explains a lot. Really? I'm looking for work. Monsters are threatening the landing in the swamp. Everyone keeps complaining. Who should I talk to about ridding them of the danger? Contact Luvarden. He's usually on the dike, supervising the loading and unloading of goods. Поняв, дякую, Зольтане. Thanks, Zoltan. Yes? Got a minute? What's eating you? Так, попереджую, що буду філософствувати. I warn you. The meaning of life. The evil that witchers fight stems from Nicely. the А, це просто трендьош раді Thanks, Zoltan. трендіжа, я зрозумів. Потренділи і хвати. Так, нам треба до того алхіміка. В будь-якому випадку мені треба на цей. В будь-якому випадку мені треба йти на болото, бляха. Хай щось нове дали. Завдання якесь нове. Розповісти Вівальді, що має докази його невиновності, це ми ще встигнемо. Де той алхімік, во? Боже, я нахватався тих завдань. Собака бліг. Давайте спочатку до того Вівальді зайдемо, розкажемо, що він не винуватий. Вівальді? Так, окейшки. I've figured out Azar Javed's contacts. Interesting. Sorry I suspected you. I know you've lost control of your bank. Kind to be so frank with a dwarf. Він нам сказати не міг I have цього. information about Javed that might be useful. Even the smallest details sometimes are. I saw his name in old files. He paid tuition at the sorcerer school in Barnard. He was expelled after taking an interest in dark magic. He stopped paying tuition and that was the last trace of him in our system. You're dealing with a renegade, and a dangerous one at that. Посівки тобі, Вівальді. Буде ще, сподіваюсь, можеш повернути своє майно. That bank has belonged to my family for ages, and now some human. You call this justice? Goodbye. Все, давай, удачки. Так, завдання завершено. Ну, мінус одне, вже добре. Так, тепер нам треба переговорити
тим алхіміком. О, звідси до цього. Це мені не треба. Горіх і інжир, не треба, дякую. Пива не треба. Кафа знадобиться. Що за невідома рослина? Мені би про ті рослини трошки дізнатися. Зараз чекаю, в тебе сухофрукти, не треба. Трошки в тебе в хаті похазяйную, зараз ми з тобою переговоримо, не переживай. Так, книжка. Книжка. Значить, давай також, що ми можемо викинути? Ми можемо викинути оце, бурштин. Пірко, давай прочитаємо книжку. А вже прочитано. Йо, пересоте. Нічого нового ми не дізналися. Карки викину, заберемо. Нема місця для місцевої перцівки. Блях, ну ладно. А немає якихось розумніших книжок? Привіт, я тобі якось там забув Finally, тебе. the Witcher Geralt answers my call. We meet again. I need your help again. With what? A grave matter. Something that could prove a milestone in alchemy. Connected to your profession, too. Tell me more. Sorry, I got lost in thought. Так, ти хотів мені дати завдання, поговоримо про саламандру, прийшовши до You had a оголошення. job. Help me fulfill my life's work. A tower stands in the forest swamp near Old Vizima. A princess up top, dragon below? Thanks, but I'll pass. Silence, please. Legend says a mage and alchemist built the tower. No princesses or dragons. So what's my job? The mage died ages ago, and the tower was forgotten. The power within it attracted and deformed nearby creatures. In short, it breeds monsters? Precisely. I want to examine that source, Witcher, and write a dissertation certain to immortalize my name. I'll have access to secrets that have been hidden away in that tower for years. Unfortunately, the tower is locked. I'll pay 1,000 orens to whoever helps me get inside. Так, непогана сума. I'll see what I can do. Were it easy, I'd not need you. Breaking into a powerful mage's lab is complicated. We must gather detailed information on the tower. Where do I find it? In the tales and legends recounted by elders and swamp folk. In old books, too. Recorded wisdom is infinitely more reliable. Any specific titles in mind? Ransant Alvaro's The Secret Gates, and an alchemy treatise, Ain Soph Hour. I know a certain dwarf had a copy of The Secret Gates. The second book, written by an anonymous gnome, was lost long ago, and could be hard to find. While you search for these, you can test my newest invention, a crystal that links places of power and my workshop. It will allow you to teleport, disintegrating your being into billions of pieces that travel beyond the time-space curve. And then it'll reassemble my being in your lab? Sure about this? There is some chance of error, but it's minuscule. Треба знайти 2 книги для Кальштейна. Дуже добре. Так, Кальштейн. Щось ти ще можеш розказати? Let's talk about Salamandra. I think you're in league with them. What, me? Why? That's what I'd like to know. What is it you're after? Поки нема ніяких доказів, бувай, певні факти вказують, що ти пов'язаний. Давай тако. Поки немає доказів, значить фіг з ним. Так, прийшов ще до оголошення, як потрапити на болота. Товари, що тут є? Мала книга мінералів.
Так, привиди, пороки та примари. Орієнту. Амулет, що відлякує вампірів, ніхрена собі. 500 коштує. Певно, що сувій вже прочитано. Це що за книжка? Вже прочитана. Блін, ці книжки такі дорогі. 400 кожна книжка стоїть, що так дорого. Блін. Рендець. Ні, щось дуже дорого. Вибачай, дядько. Що ми там тоді знайти маємо? Треба знайти 2 книги для Фельштайна, антиквар. Йдемо туди. Тут? Не тут. Де той антиквар? Grant me patience. Waste of words. Де той антиквар тут? Замкнено. Що? То вночі треба приходити. Голуби летять з дверей. Так, ти щось розкажеш мені? Що тут зачинено? Відкривайте, йопересте. Десь, напевно, людини там немає. What terrible times. Міський ринок. Окейшки. А де ж тут антиквар? Ну що? Дім. Просто в чиюсь хату зайшли. На книжковій полиці пиво. Понятно. Люди читати не люблять. Ну от воно і видно, стара сидить, бухає собі тихенько перед каміном. Не густо. А що ще той антиквар потрапити не може? Якийсь будинок, а ну що тут ще є? Купець, гравець, купець, продавець. Куди у нас вихід? Якийсь міський вартовий. Прямо до королівського замку, це туди нам не треба. Ну, антиквар, що зачинено? Ну я не можу то попасти. Як то попасти? Я не можу. Значить, десь когось ми маємо. А вот, пересете, антиквар. Ти де був? Де ти ходив? Так, шукаю інформацію. I'm looking for a book on the Swamp Tower. All right, yeah. A passage in Alvaro's The Secret Gates focuses on magic towers. This particular tower? Yeah, he describes its history too. I'll take it. Sadly, I don't have it. I've been trying for years to acquire the volume from Golan Vivaldi, but he is a stubborn dwarf. You try. Perhaps he'll sell it to you. Know anything else? I just remembered another book about the tower. I'm listening. Ain Safar, an alchemy treatise by gnomes. Difficult to find, but a certain hermit in the swamp might know something. Thanks for the advice. Це з болотами зв'язано. Так, піти до Вівальді, запитати про книжку. Йдемо. І все зв'язано з болотами. В будь-якому випадку нам треба на болотах. О, що у нас тут за вуличка? А, нормальна вулика. Вуличка. І ці всі зв'язані, всі знають один одного. Таке маленьке місто. Так, Вівальді. Do you have a copy of The Secret Gates? I do, but I'm unwilling to part with it. I insist. Just give me a price. So be it. Так, холерна невидима рука ринку, хай так буде. А цього мені не треба?
Якось 2 книжки. Все, купили. Дякую тобі. А, все, нічого, пока, удачки. Що за... Так, тепер. Де? Товари, книжки. Значить, це в нас... Прочитаємо. 10 основ, троля туди-сюди. Таємнича вежа. Здобув більше інформації для Каштайна. Прочитали. Тепер оце ще прочитати. Так, тепер треба з ним нову інформацію поділитися. Де ти? Добре, що ви живете по сусідству. Хороші люди. Це сусіди і навіть не знають, що в того книжки були. Хоч би до нього в гості сходив, чи що? Ти, сусід. Ти сіль в нього пожич. About the tower. Yes? I have new information on the tower. Tell me quickly. Before this tower, the mage erected 2 others, but both collapsed. This one served as his house and lab. I knew that. Anything more? The mage lived there until he disappeared, most likely dead. He constructed clay golems that served him but hardly seemed a major achievement. That would agree with the legends of the century. There are 10 cornerstones involving the elements and threads of fate from which all this was born. Sephiroth! So the old scrolls are true! One book contained hints of the stone's whereabouts. We must find all 10 Sephiroth. I own one of them, Chokmah, the Stone of Wisdom. I suppose I'm to find the others? Yes. Near the tower, you'll find a circle of stone obelisks. When you have all 10 Sephiroth, place them on the obelisks. Ah, so close. What a breakthrough. I'll abolish the theory of those stuffy professors in Oxenfurt. I'll destroy them, smash them. Kalkstein, don't get worked up until I find the stones, which won't be easy. The information in these books is murky at best. камінців знайти, ви що, Could you геть? show me these books? I'll make notes for you. Here. There you are. Капець, знайти 9 треба камінців. 8 треба знайти, йо, пересете. Сефірота, де я цей знайшов? Ну, що за оголошення? Not yet. Hurry! I need... Поняв. Коротше, треба на болото йти. Так, залишилось 8. Де їх дістати? Це на що? Лікарня. Лободи. А чому мені туди? Мені в лікарню треба, не поняв. Там Шані гуляє. Шані ще не дістав те, що вона просила. І на очі не попадати, типу ми дуже зайняті. Так, іншою стороною треба йти. За мною той хлопчик бігає. Що ми тут знайти маємо? Я щось не можу поняти. A medic I know says stitch red to red, white to white. If only I could sleep and forget these horrors. That's a hideous scar. Who stitched it? Not much time left. А нащо ще сюди прийшов? Have you come to pray to the Great Mother? I'm not very religious. Melitele loves even those who go astray. That's kind of her. How can I help? Так. Tell me more about your goddess. Поступово. Melitele is mother of all living things, the goddess of love, fertility, and healing. Why does the statue represent 3 figures?
The goddess has 3 faces, symbolizing her different aspects. What are those? A young, carefree girl, a mature, pregnant woman, and a hunched old woman. I see. How can I help? Так, I давай seek ще щось something розкажи and мені. found a clue I can't understand. It is well you came. The goddess is infinitely wise. The clue says... Well, read it yourself. 3 faces. That's Melitele. Behold the statue with the goddess's 3 faces. And the sacrifice? Only nature's harvest. Fruit, plants, flowers. Melitele dislikes killing done in her name. Щось мені нове дізнались. Oh. О, тут є зовсім інший вхід. Чого ж я тудою заходив? І що ми дізнались? А ні хрена ми не дізнались. Так, де тут основні завдання? Дістати другий, залишилось ще 8. А де його дістати? В лікарні. Це ще я прийшов невчасно. Поговорити з Раймондом. Йдемо до того Раймонда, де той Раймондо. І в детектива Раймондо. Йдемо до Раймондо, може він нам щось розкаже. Може я не в той час прийшов сюди. Це ж теж не все так просто. Може ще зарано скрипти не спрацювали. Щось мене туди веде. Шепка не поняв чого, може в статуї там щось є. Там ми не можемо. Так, детектив, де ти там? Детектив? Тиру зато набрали, цілу купу. Що там, чекай? Козяче молоко, нема місця. Ми не дуже любимо козяче молоко. Бракує місця, поняв? Так, Раймонд, слухай. I'm all ears, White Wolf. So, I got to the prisoner. He spill anything? Didn't have time. Ramsmeat's men attacked. You sure? Strange. Ramsmeat wants Salamandra gone, unless something I don't know about has occurred. Javed might have scared him, or paid him off. Something to check. Did you get anything out of the prisoner? One word. Kalkstein. Makes sense. Kalkstein's known to be a talented alchemist. He could be helping Javed with his experiments. I've met Kalkstein. He didn't look the criminal. That might be true, but we need to check all our leads. Let's get to work. I'll ask around town, talk to my contacts. You keep an eye on Kalkstein. Gain his trust. Get to know his plans and secrets. How do you want to proceed? Patience. This is just like fishing. I prefer hunting. Then gain Kalkstein's trust. Do him a favor. Learn something that interests him. You could get him to hire you and talk to Ramsmeat, but don't overdo it. There's one with a short temper. Так, тихо, не лягай. Так, треба піти до алхіміка, здобути його довіру, щоб треба здобути довіру. Так, давай ще разочок. I'm all ears, White Wolf. Розпитав капітана варти. I questioned the captain of the city guard. Any conclusions? I don't have enough facts. That, Witcher, is what investigations are about. Getting the facts. Ask around about Vincent and Salamandra. Talk to anyone you can link to our suspect. Find a promising lead. Ask the suspect about it. His reaction will speak volumes. Once you have a clear picture, confront him. In the meantime, follow through on all the other leads, no matter how insignificant they might seem. Так, що далі? How do you want to proceed? Patience. I prefer hunt. Then gain Kalkstein's trust and talk to... Все поняв. Це одно нам треба робити на цього дядька. Алхіміку поприносити. Значить, нам треба на болота. Говорити з Нормодом про Кальштайна, це ми поговорили. Стати другий, залишилося ще 8.
Так. І давай. Нам потрібно піти на греблю, щоб там отримати завдання від купця Лойвардена. Це в нас там. Ну, нам туди треба. Давайте тако зробимо. Зберегти гру. В будь-якому випадку нам треба на болота. Без того ніяк. Так, з тобою ми вже були тут. A surprise in the sewers. A night of the flaming rose. Для чого воно не зберігло після такої катсцени? From head to foot. Така файна катсцена і не зберегло. I usually work alone, but this was an opportunity to see a knight in action. I must say he did rather well for a human. That was rare gratitude he showed. А, тут можна ж пропустити. Йо, пересете. А я чого-то стою, дивлюся, думаю, щось так гарно все. Збереження. Ну, воно ж тут зберегло. А як так вийшло, що в мене не зберегло? Так, портова повія, здорова тобі. Як ти поживаєш тут? Привітки, привітки. Possibly. I did her a favor. She also said what you'd bring. Так, що ти вона казала? Квітку дати? I know somewhere we won't be interrupted. Lead the way. Що? Це типу квіточка? Поняв. Квіточка, щоб було все файно. Я зрозумів. Отдихнули. Тепер можна далі. Так. Так, Лойварден, здорово тобі. You again? Are you Luke? I am. Let's talk. Yes? Так, поховав твого товариша. It was a... Well, Та ми вже говорили з тобою. Тут діжка, що сховано? Їжа заберемо. Так, що тут ще в тебе є за завданнями? Так, дізнався, що потвори поблизу пристані на болотах порушують транспортування товарів, це правда? I heard creatures threaten the transport of goods. Yes, I assume you're not asking for curiosity's sake. I'm hoping someone will pay. I may. The dog by the swamp is... What are the Так, ти beasts like? заплатиш, окей. Drowners. They emerge at night, destroying goods and murdering carriers. I'll pay 400 orens to be rid of them. Так, окейшки, давай. A pleasure doing business. Indeed. Let's talk. Yes? Так, шукаю камні, які називаються, їх 10, не знаю, може ти цікаве твоє мистецтво та різними цікавинками. I seek the Sephiroth stones. I haven't yet located them all. I thought you might know such art and oddities. I once purchased one for its magical potential, which turned out false. And I paid a mage a costly sum for the examination. Then would you sell it to me? Sell my Tipparath? I'm rather fond of it. I'll give you a good price. 500 orens? I didn't think it was worth so much. But all right. I wear Tipparath as an amulet. We can deal right now. I have 500 orens, though it's quite a price to pay for a stone. I sadly relinquish it, but my reputation would suffer, as would my business if I did not deal. The Sephira Це дорого, is слухай. yours. Так, отримали. Треба поплавати човном. Майже 3, залишилося ще 7. Так, чекай, Лойварден. Куди ти пішов? Пристань ще не очищений до цього. I won't interfere with your methods, but... I'll visit the swamp as soon as possible. Yes? Окейшки, давай, удачки. Перевізник, де ти тут? Поїхали, ти мене треба, щоб підвіз. Да. Перевези мене. Да, погнали. Поїхали. Так, пливемо. Поплили. Так, тепер ми заодно тут і збережемось. Vapors, drowners, and wet feet. Як зберегти гру. Що за Жан-П'єр? Хто такий Жан-П'єр?
Здорово, ти, Жан-П'єр. Who are you? Дуже те брата Witcher? немає близнюка, слухай. Well, well. I thought Leo Bonhart had disposed of your kind. Never heard of him. Nor will you again. We all, in this profession, eventually meet someone better than us. What profession is that? Bounty hunter. What brings you here? А просто... I'm Що за here about the оголошення? notice. Finally. Got the hides? I'll return when I have the pelts. I'll be Хутра у нас here. то немає. Farewell. Окейшки, удачки, тепер знаємо, що нам йому треба хутро New принести. customer. Come aboard. Значить, що в нас тут? Завдання. Треба поплавати човном на... Попливти на болото, позбутися подори, які відчувають пристань вночі. Уночі. Окей. Уночі так уночі. Якби знали поночі, що роблять люди уночі. Бляха, це не ніч, це день. Це взагалі не ніч. Спали і проснулись вдень. Так, давай ще разочок. Ще Геральт, не то трошки натиснув. Вона все 2 годинки кимернув. A new customer. Come aboard. Ще хтось є? Десь тут чистоділи я бачив. Так. Це де тут ті утопці? Spare me. Музика є, утопця не бачу. Так. Лайвардена треба буде знайти на греблі. Окей, новий рівень. Нормально. Так, завдання виконали, збережемося. Бо там я знаю, що далі можуть мене прибити. Здорово тобі, діду. Повню, да. I'm not. Ти кудись хочеш прийти. I'm looking. Так, роботу шукаю. Окей. Пошли, діду. Ти діду до каплички. Проведемо зараз. Тут утопців ціла купа. Не знаю на що, але трошки з ними поб'юся. Так, ще тут один є. Та все, діду, не кричи. Clay pits. This is where those lunatics work. Huh. They look normal to me. О, раніше дядько тако не Brickmakers казав. pretend to be normal to strangers, yet they conceal their faith. Do you know those dimwits worship fish people? People believe in the strangest things.
Yeah, but to worship slime-covered reptiles with bulging eyes. Those Care to А elaborate? ні, він таке розказував. humans communicate with What kind? Таке він нам розказував. Так, це ми позабираємо. Чистотіл. 3 чистотіла в нас є, ніби. Невідома рослина, понівечений труп. Тут такі. О, це у нас брошка саламандри, еліксир і ордени заберемо. А це ми не можемо тут поюзати. А, кеюшки, значить. Що за вівтар? Нічого тут... А, це сховок, поняв. Нічого тут немає. Так, чистотіл, до речі, нам треба. Бачу чистотіл. Потопельник. Так, це заберемо. Де ми тут? Обеліск, обеліск. Капличка, обеліск. Купа обелісків, купа капличок. Так, діду, куди нам тут йти? До сюди? Ти йоп, тут мене їх били попередній раз. Так, давай ластівку бахнем. Так, давай вип'ємо. Що у нас тут є? Курки з'їмо. Так. Підходь. Підходь! А їдіть його мать, що я не зберігся. Ну майже зберігся. Ця хрінь мене вбиває. Блядь. Дідо, з тобою вже говорив? I'm looking. Пошли, діду. Стільки, бляха, всього було. Я так... Чистотіл, чистотіл. Не можу зібрати. Так, діду, давай це розказуєш, ти там завжди розказуєш. Ну це на ним черепи якісь. Так, ще там один утопець залишився. А йо, що у вас так? Гучніше ходіть трохи, чи що? Утопці. Це? Ніби все. Так, чистотіл. Заберем. Зберегтися. Мене знов не вбила та штука. Йдемо до тих трупів. Ще мені скільки тих чистотілів треба? Один, вроді би.
Так, тепер трави до лікарні віднести. Окей, віднесемо, но потім. Мені треба з дідом. Діду, де ти тут? Безпечно ти вже звернутися. Так, це у нас тут паломництво. До каплички з дідом треба дійти. В будь-якому випадку треба битися з тою штукою. А як з нею битися, бляха? Погнали. Ні, чекай. Зберегти гру. Є! Є! Ура! Вбили. Ледь-ледь. Так, лоза. Цей трофей, слухай, ніхрена собі заберемо. Ой, ще й Вінсенту треба занести доказ вбивства цієї штуки. Чітко. Чітко, то ми доволі непогано тут. На болоті. Тільки завдань закриємо на болоті. Цілу купу. Так, треба щось з'їсти. Давайте риби, щоб місце було. Це відновлюється. Там у топці ходять. Топельник. Я хочу з сокиркою трохи побитися, слухай. А ну. Хоч сокирою чуть-чуть поб'ємося. Так, окей. Давай назад. Не поб'ємося ми сокирою, бо нам тут тягла дадуть, якщо ми будемо сокирою б'ятися. Так, діду, куди ми йдемо? Давай я збережуся тут на всякий. Не знаю нашу. Я щось чую, тут треба часто зберігатися. Ми з тобою тут тягла відхватим. І мощного. Опа, там один залишився. Давай сокирю хоч раз дару. Ну нормально, в принципі. Нормально. Приглушили трошки, хватить. Куди нам тут йти? Там взагалі туди треба йти. Куди, діду? Нам не обов'язково з усіма битися. Обеліск. А ну йдемо туди до обеліска глянемо. Так, діду відходимо. Це що за п'явка? Прикольно, дивіться, яка йде. Ходи сюди, п'явочко. Тихо, відходь. Ай, блядь, відходим. Ось за дерево. Що, не стріляєшся сюди? Так, щось з'їсти треба. Так, візьмемо це. Ехінопс. Мені ехінопса треба комусь дістати чи не треба?
Enough! I've had enough! Вмирай вже, слухай, ти. Ехінопс. За цього обеліска дядькові треба було. Тут не до цього. Не можемо тут рештки ніякі забрати. А тут обеліск. Щось сюди можна покласти. А ми ніц не маємо. Діду, що скажеш? 3 islands they call this place. A plant called celandine flourishes here. You know about herbs? Well, I'm no herbalist, but I read much in my youth. For example, 2 doses of celandine combined with nasen salts produces a bomb that instills magic fear. О, бімби. Useful. Hordes of bloodsweegers inhabit the swamp. If you can get 2 doses of their blood, mix it with abomination lymph and echinops spores, you create a potion that druids call Maribor Forest. Know any other Пустяка. uses for herbs? Damnable old age. I may remember later. Дядько дивіться, який розумний, все знає. Ну не все, але багато. Так, рештки, де тут п'явка та. Ну що? Лімфа мерзоти. Беремо. Ах ти йо. Enough! I've had enough! Enough! I've had enough! Так? Довипендрювались? Чистотіл, йдемо візьмемо ще. Підождіть, бо я вже загубився. Іду, ходи сюди. Там якісь п'явки ходять. Ну дійшли ми до твого вівтаря. Here we are. Thank you, son. I'm not your son. I like you. Visit me sometime. I'll show you my books, serve you some tea, and goulash. You're a witcher, yes? I met another of your kind recently, but he lacked courtesy. He demanded to know about the Circle of Elements. О, щось новеньке. Another witcher? What can you tell me about him? Well, not much, son. He wanted about asking questions and looking like one with a sour stomach. I'm not so interested in that. Yeah, I know. He feared something or someone. Spent most of his time near the pits where those village idiots burrow in clay. Thanks, Gramps. That helps. Так, що ти ще, діду, розкажеш? Діду? 3 women. This reminds me of something. There's an altar at the base. Так, п'явки, йо, пересете. Йой, вони ще лопаються і отруюють. Ну має що це. Так, я з дідом хотів поговорити, дід вже пішов. І статуя це, що треба мені. Ладно, до діда потім. Навідаємося. Місце сили, що зробити? Так, ти продав лабораторії Кальштайна. Мені тут ще треба на болотах цих знайти. Дім дідуся. Йдемо до діда, до того дому дідуся. По суті, можна повіддавати це все, що ми познаходили, але... Але ще не йдемо. За обеліск. Ой, бляха. Ладно, біжимо. Чекайте, блядь, бо б'ють!
Так зараз ти получиш в мене, гімно мале. Погано, з тебе не можна нічого зібрати. Я не знаю чому, але чомусь не можна. Коротше, по болотах треба ходити по дорозі. Спори, ну хоч щось. Бляха, ще п'явка. Ні, тут я поки з усіма попереб'юся, то 3 дня буде до діда йти. Так, зараз можуть ще й прибити. Боже, чого воно не вмирає? Чого воно таке падло? Живуче. Скільки я його бив, ви бачили як довго? Просто капець. Так, ти якоїсь курки бахнути, ще щось випити, з'їсти. Здоров'я відновити треба. Бо ми тут на грані енергії. Так, подарувати або відновлення енергії. Це в нас теж енергії. Мені би здоров'я щоб відновлювалось. Давай відновлюся. Здоров'я ніхрена не відновлюється почти. Майже дійшли до діда. Є тіло. Скелет убивць. Хрена собі, сказав я собі. Ми критичний ефект, ми викликати. Слухай, ну це ми візьмемо, однозначно. Не можна його нікуди, тільки сюди. Ну це серйозний якийсь, слухай, знайшов артефакт. Заберемо його, однозначно. Ну, такий до діда дійшли. Здорово, дідо. Що тут в тебе є, дід? Так, трактат невідомого автора, що присвячений, вже прочитано. О, а ми це купляли. Ну, це заберемо. Дядько мав хороші речі. Здорово, дідо. Just looking around. If you must. Що, і все? Not human bones. Brains. Треба знайти людожера. This will be my home. Is that skull and brain human? Yes. And the meat? That too. Plates. A mug. Now, don't get agitated. Listen to my reasons. What reasons might a cannibal have? You look pale. Care to eat something? Так, чому їси людське м'ясо, мовчи сучий сину, не заховуєш, щоб жити, а так склалося, що я професійно рубаю потвор. Ну, давайте трошки з ним поговоримо. Well, I enjoy it. It has health-giving qualities, and it tastes like chicken. A pound of human flesh provides the equivalent of... Spare me. Well, you asked. I do follow certain rules. For instance, I never consume children. Truly praiseworthy. Well, no need for sarcasm.
Well, occasionally I polish up a druid or a brickmaker, but I especially savour elf meat. It's aromatic, naturally infused with scents of roots and spices. Гедота. What about dwarf meat? Oh, veiny and stringy. I believed I tasted it once, but in truth I'm unsure it was dwarf meat. To my embarrassment, I was forced to fight a drowner for it. The bloody scrap that was my share had little to identify it. Enough. As you wish, I'll say no more. You don't deserve to live. Oh, you can always kill me, but I'm of greater use alive. I've vast knowledge and I know this swamp well. I could be of assistance to you. Так. А от у це вірю. Щойно вийду, звідси ти втечеш. Like I believe you. You'll flee as soon as I leave. No, I'm too old to run again. I'd not deceive you. You've come to the swamp on an important mission. Completing it must be of greater import than one old monster. Mark me. I Так hold буде, може нам answers to many знадобиться, ще не будемо questions. нікого вбивати поки. Ну добре, можеш ще пожити. You'll live for now. Thank you. As a gesture of goodwill, I'll grant you a potion recipe. That could be useful. Так. Вирішити робити з цим юзером. Окей, і що? Щось ми там зробили. Хорошо. Так, що нам тут ще треба? Давай, завдання таємна вежа. Має вже 3, залишилось ще 7. Так, йдемо в цю капличку тоді. Йдемо назад до каплички, перенесемося до того чувака. Заодно підемо в церкву і заодно віддамо Вінсенту ту штуку. Коротше, купа справ, якраз добре. Ще треба тому... Ай, бляха. Краще було б, звичайно, піти човном, але ладно. Здоров'я геть не відновлюється. Бляха. Хлопці, це не хочу, йдіть в дупель. О, чистотілу ще візьмемо. Не візьмемо. Ми типу в бою, да? Ховали. Ну, блін, треба зробити буде собі ще якісь ці еліксири, ластівка. Без ластівки тут взагалі біда. Без ластівки це взагалі біда. Бляха, як тут? Поняв. Бляха, тут ще не перенесешся. Ну йокерний бабай. Йдемо до багаті сюди. Ще я використав. Коротше, поки я не треба було кимернути, а потім сюди прийти. Ну йо-моє. Лади, йдемо тоді іншим шляхом. Йдемо тою стороною. These boggy holes must be clay pits. Білий мертв, він для чогось треба ж, однозначно. Треба це все збирати. Так, кемернемо, давай до обіда. І нові таланти доступні. Так, зараз пливемо, дядько, зараз пливемо.
Так, срібний меч. Груповий. Вивчили щось трошки. Швидкий стиль треба вивчити. Ну, поки непогано йдемо. Жабки собі, перевізник, Жан-П'єр. Утро я тобі не знайшов, то Жан-П'єр там трохи відпочине. Так, поїхали. Поїхали, да. Готовий. Ну, пливем, що ти? Ні, прийшов, заплатив, щоб чекати, поки ти скажеш, що готовий. Ну, йо-моє, звісно, готовий, а як же ж? А вже ж ми готові. Так, заодно можна до цього Лойвардена зайти. Він нам заплатить за тих утопців. Yes? Так, на пристані безпечно. I knew you'd do it. Here's... Thanks. Yes? Farewell. Так, 400 орденів готово. А туди ми не можемо пройти? Просто цікаво. Old Vizima. Beyond that gate, the Catriona plague kills dozens every day. I have a feeling the quarantine's useless. Тобто не можу пройти, да? Замкнено. Поняв? In the war, I served under Bronibor in the PFI. Не можна. Ну, не можна, то не можна. Значить. Треба що? З Раймондом. Це ми говорили. Так, давайте всі завдання. Де тут? Тому що треба пошукати сліди самостійно. Це всі складається траля, схоже, не кожен підрозділ винен. Думаю, що треба пошукати сліди самостійно. Шукаємо. Це ми маємо до цього зайти. А де тут зайти? Треба більше доказів. З гінцем, до речі, треба з тим поговорити. Так, потопельники. Зібрати 10 разів потопельників для Зігфріда. А я що, не збирав їх, да? Я там з потопельниками бився і не збирав. Бляха-муха. Ікла звіра. Ня, я там не збирав ніфіга. Це трендець. Надо такого... 3 кореневища. Ну, щоб кореневище треба ще знати. А це трендець. І без Бестарія нікуди ми не просунемося. Оце ми можемо тут зробити. Йдемо. Мені треба в Бестарій нові записи, бо ми без тих записів ніч не можемо зробити. Привіт, кидівко. Привіт. Потопельників стільки повбивав, а толку 0. Та записів не було. Значить, відносимо це, говоримо Шані, потім йдемо до цього. До того гінця. Треба з ним набухатися нормально. Я так зрозумів. Бо по-інакшому він взагалі не хоче з нами балакати. I'm going to be all wet. І кинжал якийсь знайшли такий чіткий. Що воно тут показує, як він тут стоїть. Здорово, Вінсент.
Маю I killed доказ, the тримай. archospore in the swamp. I have proof. What the hell is this? Huh. The hideous things that roam this earth. That's 400 Oren's reward. See ya. Дякую. Так, новий рівень. Це вже добре. Тепер треба до Шані. А бляха, з цієї сторони замкнено. Я думав, що я дуже розумний. Слухай, садівник, а в тебе нема нічого, якихось книжок? Книжок в тебе немає файних. Хай щось може розкаже мені? Розкажи мені якусь цікаву таємну історію, не боїшся чуми, граєш в кості. Godspeed. Удачі, коротше. Шані. Так. Давайте коде тут Шані. Стара приятелька. Шані, ти де? А воно Шані. Привітки, Шані, приніс я тобі. Geralt, What is it? some people died at the hospital. Were you involved? Explain Anya? yourself. I wanted to question a prisoner, one of your patients, but thugs interrupted us. It was their bodies the guard discovered later. I'll tell you what I overheard. The prisoner will be transported to a safe location. Thanks, Shani, for understanding. Just watching Дякую за out for you. допомогу. Так, маю для тебе Here's the чистотіл. celandine. Тримай. Excellent. I'm really grateful. Так, надаємо... Ага, I prefer давай. a monster anatomy lesson. I know about fletters. Quickly. Ага, окей. Давай тоді... Б-б-б-б-б-б. The huge dose I gave him had no effect. Так, заслужив на послуги Шані. Окейшки. Новий запис, нові таланти. Хорошо. Так. Срібний меч. Прокачали трошки? Поспимо. Бляха, я ж хотів поспати до ночі. Трендець. Шані, чуєш, Шані? Quickly. Я не то вибрав, Шані. Я путаю ніч з днем. Мені до ночі треба було поспати. Так, тут ми ще щось не забрали? От тепер нормально. Так, що там з тою Шані? Ми все зробили. Я служив на послугу Шані, треба частіше з нею спілкуватися. Так, тепер що ми маємо? Оце, з гінцем треба зустрітися. Підозрюваний, покер, пам'ять вістре, кулачні бої, це таке. Нічого нового ми тут не дізналися, да? Вовче хутро. Альгурів треба дізнатися. Значить. Ідемо. Сюди. Пішли. У мене є бухло. Чуть-чуть є, трошки є вина якогось воно. Трошки якийсь елексир невідомий є. Біле вино он є. Нормально. Пішли. Гроші ми йому давали, не пішло. Ми йому грожали, не пішло. Треба побухати, значить. Ходи бухнем з ним.
Ходи, значить, з ним нормально бухнемо. Ні, ну слухай, 2007 рік, оце так, ну, файна гра. Трошки біганини багато, але це так кругом. О, блядь! Дякую. Ого, це що за дядько? Ой, та я не хотів з вами битися. I'll have your head. От з бандитами якраз битися не хотів. Випадково зачепив. Ну, получили по сраці всі. Спокійніше вам. А це ж що за фігня вилізла? Що це таке? Ледер. Я навіть не знаю, що це таке. Щось дуже страшне. Ну куди ти розпалив багаття? Тебе хтось просив. Давай годину. Я не знаю, як з нього виходити. Так, біднячка, ти мені щось розкажеш, якщо ти грошей дам? Ясно? Не розкажеш. Так, гонець. Давай будемо бухати. What you want? Drink with me? Sure. Так, значить. Почнемо з слабкого алкоголю. Далі в нас що тут є? Якесь хороше вино. Ні, нормально тобі? Що ти там, гонець? Щось розкажеш мені чи ні? I've had enough. Так, давай такого. Know who could help? I work for Lou Varden, a wealthy merchant. He has many jobs. Thanks. That's a big help. Always help my friends. Все. Тепер поговорити з Лайвардом. Окей. Брошки ви продав. Куди він пішов? Так, кочмар, давай тут я переночую трошки в тебе. Damn it. Any room? 5 orders. Так, до обіда. Розпалися трошки? Геральт, розпався, ні? Розпався, молодець. Значить, Лойвардена треба тепер. Тобою говорив? Говорив. Ти ми бився? А ну. Ти сильний боєць? Давай, за 30-ку будеш? Bring it up. What was I supposed to do? Щось боєць геть не сильний. По сраці получив як середньостатистичний. Так все, Геральт, не випендрюйся. You're not bad. Ти не хочеш? Ти тут з усіма вже перебився, ти тільки той дядько здоровий не хоче. Ти нічого мені не розкажеш? I'll find you Нічого не later. розкажеш. Удачки.
Гравець у кості. Ти щось розкажеш мені, гравець у кості? I'll wager your luck. I have my ups and downs. I propose an honest game. I might just take you up on that. I can tell you're well-traveled. It's a true honor to play a man like... I'm a witcher. Aren't you afraid I'd rather lose to someone worldly than beat an ordinary sort. These farmers only wager cabbages. A hunter once freaked... I think you've seen the last of him. He enjoyed high stakes, but was unlucky at dice. He was unlucky in love, too. If you say so. О, ще ж слухай, срібний меч, а Silver ну-ка. sword mean anything to Ми ще з you? ним за це мене Why do you поговорити. ask? I don't have time for chit-chat. Take no offense. Where did you get the sword? I won it from a gardener. Where can I find him? The garden at St. Lebioda's hospital. О, це нова інформація. Тепер з садівником ще треба поговорити. Так, ну давай граємо з тобою. Дві пари має. Так, ваші кості, суперника кості. Та йо, пересете, ти що жартуєш чи що? Там вроді майже четвірочка була. Поразка. Наступний раунд давай. Так, в мене сет, в нього дві пари, як завжди. В мене що тут? Перемога. Давай наступний раунд. Так, 3 шестерки, п'ятерка і четвірка. У мене сад, давай, ну. Перемога. Все. Що скажеш? Чи то я що зробив? Take care. Ні, то ж нормально, в принципі, я ж виграв ніби, ні? Хрен його знати. Вроді би виграв. Ну дай Бог не виграв. Ну, по-моєму, виграв. Йдемо з садівником тим поговоримо. Я ж ось забув, бляха, за цього чувака, що грає в кістки, кості. Так, а куди ми біжимо? Я хочу... А, от тут садівник, якраз сюди йдемо. Здорово. Так, радий за тебе, однак мене більше цікавить меч. I knew one of you would come by eventually. You lost it playing dice? I was sure I'd win. Beware the sharp one plays well. Where did you get this sword? 5 years ago there was a battle near Brenner. When the dust had settled, our men had beaten the Nilfgaardians. We ceased to call ourselves an imperial province that day. You captured the sword during the battle? Yes, it was Witcher Cohen's. A strapping fellow and a rare breed. Not very talkative, mind you. Like most of us. I gave my word the sword would find another Witcher. As he lay dying, he mumbled about teeth and destiny. Then he laughed at his own death. Yet you lost it gambling? I kept it hidden for 5 years. I lost hope I'd ever run into another Witcher. Miss Shani knew Cohen. She works at the hospital. Thanks. Good luck on the path. Поняв.
Godspeed. Удачки тобі. Тут тепер знову з Шані можна поговорити, да? Як тут все один біля одного розташоване. Шані, ти де тут? Піхотинець, здорово. Siegfried spoke of you. О, Зігфрід розказував, це хорошо. I need Так, to маю talk to you. справу. Well, I suppose. Visit me at home. Ага, вночі, окей, все, вночі. Поняв, Шані, питань нема. Треба вночі приходити. Вдень вона дуже зайнята. Логічно. Де її вночі знайти? Шані, ти де тут? А Шані де вночі? Її ж тут немає. Шані? Та йоперний театр стрію Шані. Де ти, Шані? О, дім Шані. Йдемо до неї до хати. Я в гості в неї ще не був. Йдемо поговоримо точніше з нею. Ні разу в неї в гості не були, не приходили. Коли якось печиво купити. О, там якийсь вбивця. Де? Йдемо глянемо. Опа, здорово. То ти був? Герою. Так. Шані, де тут живеш? Задушка оголошень. О, а возі Шані. Нема вивіски там, дім Шані. Так, а ти хто така, тьотю? I don't recall inviting you, but come in. I'm not entertaining anybody right now. Так, але я тут Шані. I'm here to see Shawnee. Get out! Stomping into my home like that? But Понятно. Разочок. The end is nigh! The likes of you! I'm here to see. The white frost approaches. I feel it in my bones. You don't know how it is living in a cold house in your old Давай я тебе age. ігні зігрію, тьотю. Зігрітись. Так, щось тобі подарити треба, да? Жіноча хустка, на. Get out! But Що їй треба? Що тобі треба, тьотю, бляха? Ще один. You're dead. Слухай, дядько, в тебе немає якоїсь там курточки? Трендець, що ти з мене хочеш, тьотю, бляха? Welcome, dear. Do have a cup and keep an old woman company. Ну давай бахнем, тьотю. Завзята тьотя. Goodness. То їй щось принести, то вали звідси. Якась маразмачка. You drunk! not true. Out! Don't let me see you again! Трендець. Die, shit-eater! Боже, то воно ж п'яне. Як тут биться, як ти п'яний, дядько? Я б нічого не бачу.
You're dead. Ще один, та ви задовбали. Ну як з тобою битися, ти придурочне? Ну п'яний я трошки, то що я зроблю? Так, давай візьмемо це. І все не збиває. Та ну ти в жопу, ну як я з тобою маю битися? Як ти п'яний, блядь. Так, варта, поможи мені трошки. Дякую. Вартовий, дай ти, боже, здоровечко, бо я тут трохи бухий. Єлі ходжу. Через ту тьотю. Тьотю, що ти від мене хочеш, бляха? Not. Та ясно все з тобою, тьотю. Пішла ти в дупель. Так, брама, гравець, торговець, антиквар, сільський торговець. Йдемо сюди. В дім Кальштейна того. Так, ну трошки напилися, ну нічого страшного, нормально ходимо. Ну та чого від мене хоче? Що, Шані, що за фігня? Ти де? Ти просто жартуєш, Шані, з нас. Просто шуткує. Скоріш за все, ні. Так, нам сюди. Так, Калькштайн, ходи сюди, блядь. Бо щось я не до тебе поки дойду. Спиш? А ми от не спимо. Бухаємо там старою відьмою. Просинайся. Так, давай я в тебе кимарну бігенько. До обіда. Давай про Саламандру поговоримо. Evidence indicates you're linked to Whatever. the wounded salamander mentioned you. That's likely since I hired him. What for? To help with my experiments. I had no idea he belonged to a secret organization. I suppose he distilled the fifth essence and dusted the philosopher's stone? He protected me from Salamandra and did other tasks. He risked his life for me, and your sarcasm will not change that. Get out of my sight, mutant. Та віру, я тобі віру. It's suspicious that people you hire are chasing. I don't know who pursued Berengar, but I had nothing to do with it. You didn't try trapping him to hand him to Azar Javid? If I worked for Salamandra, I would never let myself be linked to Berengar. You offend my intelligence. Go away. I believe you. Окейшки, віру тобі. I don't know enough to decide. Let's drop the subject for now. Right. We can't waste time. When you find that criminal, I'll gladly help. But now, back to work. Добре, йдемо до роботи. Нема більше доказів ніяких. Так, значить, Шані, бляха, якась не Шані. Де-то. Йдемо сюди. Йдемо ще разочок до неї.
something? Так, прийшов до Шані, посунься, жінко. I'm here to see Shani. They send you from the hospital? You certainly look ill. Так, мене прислали з лікарні, посунься, жінко. I'm from... You can go upstairs, just don't force yourself on the girl. О, нарешті. Goodness. Тьотя стара. Ми те тут вдома трошки глянемо, що тут робиться. О, є щось толкове. Що це? Бабусин щоденник. Ніхрена собі. Будем чи не будем? Ну давай глянемо. Що там тьотя робила замолоду? О, це навіть... Ух, нічого собі, це навіть сюжетні речі. Щоденник прив'язаний вже стрічкою, на вкладенні написано дитячим почерком, хто прочитає хоча б половиноньку, тому потвори відірве головоньку. Понятно. Але сюжетні речі. На секундочку. Так, все. Йдемо наверх. Рані! Ти ж ще на роботі мала бути, ні? Що тут є? Ягоди, фрукти, кресало. Заберем. Це мені не треба. Кошик з білизною. Не знаю на що. Ми там порилися. Слухай, тьотю, ну мені Шані треба... Вона тільки вечором буде, а вечором ти мене не пускаєш. І що робить? Didn't your mother teach you better? But... Вона нас вигнала. Дуже добре. Так, окей, коротше. Давайте ми тут збережемося з вами. І на сьогодні на цьому закінчимо. Мені треба Шані, непонятно як, але треба якось з нею зустрітися. І треба Лойвандером зустрітися також буде. Але це ми вже з вами в наступних серіях зробимо. Вам всім величезне дякую за перегляд. Дай вам бочку здоров'ячка, відпочивайте, набирайте сил. Будьте здорові, щасливі, багаті та мирного неба над головою. До нових серій, до нових проходжень. З вами був Роланд. Пока-пока.